В день 17 квітня російські окупанти обстріляли центральну частину Харкова. Внаслідок цього станом на 15-ту годину 5 людей загинуло та ще 13 отримали поранення. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Окупанти випустили на Харків снаряди з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок жорстоких обстрілів постраждали житлові та адміністративні будівлі. В кількох місцях у центрі міста виникли пожежі. Зокрема, у перші години бомбардувань харків'яни намагались самостійно ліквідувати вогонь у своїх будинках. Нині у місті працюють рятувальники.